У холі гуртожитку нас зустрічає представниця керівного персоналу. Вона відмовляється відрекомендуватися. Але, дізнавшись, що знімальна група приїхала через скарги людей, жінка нам пропонує. Ви біжіть, подивіться, чи там якісь є санітарно-гігієнічні умови. Те, що ми побачили у першій же кухні, комфортними умовами назвати аж ніяк не можна. Зараз. Там таракани є? Надія Тарнавська мешкає у гуртожитку разом з чоловіком і дитиною у маленькій кімнаті. Жінка каже, умови проживання в гуртожитку принизливі і нестерпні. Умови взагалі не виконуються ніяк. Ми платимо 345 гривень в місяць і непонятно за що платили до травня місяця 277. Це виходить на 68 гривень нам підняли за те, що ми платимо за цих тараканів, за забиті туалети, за умивальники не функціонують. Подивіться, які труби. Таракани тут кругом, по кухні, по кімнатах, де не подивись, кругом таракан. Вночі тут взагалі спасу немає від них. Гуртожиток номер 3 на Інститутській 12/1 був збудований понад 50 років тому. Через це значна частина внутрішніх комунікацій і потребує ремонту. Але приводити їх до ладу доводиться за свій рахунок. Крани течуть теж, не завжди звертають на це увагу. На кухні ми міняли за свої кошти крани. Ми звертаємося, але говорять нам, що нема коштів для того, щоб ближній раз лампочку замінити, чи так само той кран, що він тече, що мала зарплата в робітників, що вони не можуть за свій рахунок щось робити. Крім того, за словами мешканців, у гуртожитку не розв'язане питання справедливого розподілу житлової площі. Кожна особа має право на 6 квадратних метрів. В цій кімнаті є 12 квадратних метрів. Є пуста кімната, яка має 18 квадратних метрів. Я в цій кімнаті мешкаю з чоловіком і з дитиною. Просила, щоб переселіть нас, там сім'я з'їхала, я просила, щоб переселіть нас в трьохмісну кімнату. Я рахую, що не переселяю, тому що чекаю таку сім'ю, таких людей, які зможуть заплатити певну суму грошей, йому якби то буде вигодніше. У ЖЕКу «Будівельник», на балансі якого перебуває горе гуртожиток, коментарі на камеру не дають. Але зауважують, що порожні кімнати зарезервовані для переселенців із зони АТО, які вже скоро повинні приїхати. Що стосується ремонту комунікацій та проведення необхідних санітарних робіт, то комунальники запевняють, що будуть робити все можливе, наскільки це дозволяють кошти. Поки що ж мешканці гуртожитку номер 3 на вулиці Інститутській 12/1 звернулись до виконувача обов'язків Хмельницького міського голови Костянтина Чернелевського з проханням допомогти у розв'язанні комунальних проблем. Словами людей, він обіцяв, що їхнє питання без уваги не залишиться. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску.